Так, всім привіт, з вами Богдан, і сьогодні я вкажу свої, так сказати, гаджети. Ну, там, плеєр, наушники. Наушники в мене аж три пари. Давайте почнемо з самих великих. І так, наушники в мене від Sony. Джек 3,5 мм. Грають доволі гарно. Баси, вони поки що для мене самі кращі. Давайте далі. Далі йдуть наушники і Екро, але вони буквально коштують $3. І я не раджу такі брати. Вони, от якщо нема взагалі наушників, я там $3, ну, $3-4 можна купити. Дійсно, якщо наушники там забули вдома. Ненадовго. А от на завжди їх використовувати про собі може, по-перше, всі псуєте слух. Друге, ви будете зовсім невдоволені. Третє, мої наушники є ProBass. Така от коробочка. Давайте по характеристикам. Вона має отакі от... Секунду. Що не запутали, бо вони щось запутались. А от. Є отака от... пульт управління. Він вміє зупиняти. І треки прямують вперед і назад. Тут написано. Один клік – це є зупинити і продовжити. Ну, плей-пауза. Два кліка – це є наступний трек. І три кліка, але треба швидко, раз за разом так. І три кліка – це є минулий трек. Встроєний мікрофон є. Три такі от накладочки, кліпса, і якщо вам наушники таки задовгі, ви просто от його підтягуєте доверху, і вони вам прямо до підбородку доходять, і файно до вам стримається. Ну, пише, що це є Каліфорнія США виробник. Ну, гарантія 6 місяців, максимальна потужність 10 МВт, довжина шнура 1 метр 20 сантиметрів, колір зелений, склад пластик. Ну і все ніби. Але якщо їх побачите, такі от наушники, зразу купляйте, я вам гарантую, що вони вам сподобаються. Ну і третє – це плеєр. Від Assistant EM093. Цей плеєр досить старий у мене, вже десь років є навіть 6, але він досить хороший. Може грати без наушників, зараз навіть включу вам. Так. Він коштував буквально $7 на момент покупки. Так, допустимо, включимо музику. Вона в мене вже розрядилась, тому що я нею не користувався дуже довго. От включаємо. От це звук. І давайте зараз. При максимальній. А, вже виключився. Ну, зарядка розрядилась він. Так, тепер давайте подивимося, що тут є. Цифровий плеєр. Дисплей 1 дюйм. Підтримка MP3, VMA і VAV. Стерео FM приймач. Можливий запис. Ага, можна записувати щось на диктофон. Вбудований динамік 1 Вт. Металевий корпус, об'єм пам'яті 4 ГБ. Витягувати неможливо, ну, вона встроєна вже. Акумулятор LiPool 310 mAh. Мови російська, англійська, іспанська, німецька.
Вага 31 грам. Комплект стереонаушники були на 3,5 мм. USB-кабель. Гарантійний талон. А, USB-кабель це був USB, міні-USB, не мікро, а міні. Гарантійний талон. Ну і... Та й все ніби. Тут ще... Зараз... Демонструю ще... Що написано в інструкції. Так. Є режим читання. Многоязычный интерфейс. Зараз. Ага. Батарея працює 10 годин в наушниках, а якщо через динамік слухати цей вот, який досить голосний на той час, якщо це рахувати, що 6 років тому було, то 5 годин працює, якщо з динаміком на повній гучності. Можна через USB додати музику, хіба через USB. Та й все. Дякуємо за те, що подивились моє відео. Поставте лайки, підписуйтесь на канал. Обов'язково коментарі пишіть. І всім пока!